Сніг у місті. Романтикам краса, а комунальникам робота. Задіяна фактично абсолютно вся техніка. Крім того, за допомогою виконкомів районних у місті рад, ми також додатково залучили і техніку промислових підприємств на особливо віддалені житлові мікрорайони. Снігоприбиральна техніка вийшла на дороги міста о 5 ранку, аби підготувати шляхи до робочого перевезення. Сьогодні фактично на ранок працювало більше 3000 людей для того, щоб наводити і підтримувати лад на території міста. Висипано вже на проїжджу частину більше 600 тонн посипкового матеріалу. Це мається на увазі і соль, і пісок, для того, щоб не дати можливості допустити ожелень. На дорогах, на тротуарах задіяна спеціалізована техніка, бобкати, трактори з щітками, для того, щоб своєчасно мати можливість очищати тротуари, пішохідні доріжки, якими користуються мешканці нашого міста. В 5-й годині виїхав на лінію. Це Куприно, Леніна, Міра до Дзержинки і обратно. Пушкіна возле больниці пройшовся всі дороги. І це по кругу так. До 7-ї вечора, з 7-ї міняється друга зміна виходить. 9 або 10 бобкатів по різних по районах виїхали сьогодні. Розчищаємо для пішоходів, щоб було хорошо ходити. І хоч сніг падає безперервно, ранкові перехожі кажуть, особливих проблем з транспортом не відчули. Тяжело, но працюють. Я сама комунальщик, тільки в другій сфері. Ну, працюють. В цьому році хорошо. Доїхав нормально. Видите, от машини поставлені як. Тобто ще проблема із-за цього. Все ж не обхватить одразу. Где люди ходят, там и маленькие трактора чистят. А так вот, смотрите, чистят. Больше машин добавилось у нас по городу снегоочистителей. Ну, наверное, большое спасибо нашему мэру Константину Павлову, что он так взялся за это. Если такой снег великий, то сразу уйдется, чистить дорогу. Я сама Авнагард, поселок Авнагард, с Кривого Рога, центральный городский район. Дворники посыпают, а потом откидают стежку, роблять, потом посыпают. Це хорошо. Щоб люди не попадали. Згідно з правилами благоустрою в місті, обов'язок підприємців – регулярно прибирати від снігу свої території. Про це вкотре нагадали у мерії. Сьогодні міський голова провів відповідну нараду з головами районних у місті рад для того, щоб довести ще раз до відома і керівників бюджетних установ. Мається на увазі і школи, дитячі садочки, лікарні, щоб ті своєчасно утримували свою власну територію. Профільних заступників і голів районних у місті рад було доведено до того, щоб залучати до роботи суб'єктів господарювання, які проводять свою підприємницьку діяльність на території міста. Техніка і люди продовжують працювати. Достатньо машин, посипкового матеріалу та людей. Бракує лише часу. Сніг не припиняється увесь день, і роботи на тисячах кілометрів міських доріг вистачає. Вікторія Добровольська, Костянтин Сологуб. Цей день.